Китай засмучується, так би мовити, через цей ухвалений, вже підписаний американським лідером закон, оскільки він так само включає безпосередньо і допомогу Тайваню. Це не може, так би мовити, не дратувати піднебесно, але налагоджувати, так би мовити, відносини між Сполученими Штатами і Китаю. Взявся держсекретар США Ентоні Блінкен, який сьогодні прибув до країни із, власне, візитом. Як пише американське видання Bloomberg, зокрема, одна із місій цього візиту – чинити тиск на Пекін щодо таких питань, як підтримка Росії та надлишок промислових потужностей. Вже завтра, 25 квітня, головний американський дипломат проведе переговори із високопосадовцями комуністичної партії в Шанхаї, а потім вирушить до Пекіна на останній день зустрічей, включаючи можливі переговори віч-навіч із китайським лідером Сі Цзіньпіном. Блінкен намагатиметься переконати китайських чиновників припинити торгівлю із Росією, яка дозволила РФ відновити свою оборонно-промислову базу, попри західні обмеження, запроваджені після вторгнення в Україну. Нещодавно держсекретар США розкритикував підтримку Китаєм російської оборонної промисловості, заявивши, що Пекін надає критично важливі компоненти для виробництва озброєнь. США, як повідомлялося раніше, можуть навіть ввести санкції проти китайських банків, які допомагають Росії у війні. Про таке писало американське видання The Wall Street Journal. Але мабуть, що у світлі якраз і в тому числі візиту Ентоні Блінкена до Китаю, зокрема, повідомляє уже інше видання Reuters про те, що найближчим часом Сполучені Штати не будуть запроваджувати санкції проти китайських банків за підтримку Росії у війні. Варіант, за даними журналістів, обговорювався, але Штати поки розраховують, що дипломатія все ж таки зможе запобігти, так би мовити, необхідності таких обмежень. Ну і, власне, дійсно це виглядає як, зокрема, сподівання, що Китай обмежить свою торгівлю із Росією для того, аби якраз і не допустити подібних економічних обмежень, на які Пекін реагує дуже болісно. Повертаючись до візиту Ентоні Блінкена, то на порядку денному також, як повідомляє Bloomberg, і, зокрема, територіальні претензії Пекіна щодо Тайваню і його агресивна поведінка в Південно-Китайському морі. Як пише американське видання, делегація Сполучених Штатів буде намагатися чітко донести до Пекіна свою політику, аби запобігти будь-якій ескалації і напруженості. Я нагадаю, що напередодні, зокрема, очільник Індо-Тихоокеанського командування США заявив про те, що Китай швидко стає більш агресивним в Азії. Зокрема, за словами адмірала, дії Пекіна в Південно-Китайському морі небезпечні та дестабілізаційні. Китай швидко, за його словами, стає більш агресивним у своїй риториці і діях в Азії, заявив Джон Аквіліно. І, за його словами, потрібно розуміти, що все відбувається дуже швидко. Цитую, нарощування військової потужності, попри погану економіку, посилення наративу про те, що все, що знаходиться всередині 10-пунктирної лінії, є суверенною територією Китаю, а потім дії спрямовані на примус до виконання. Про це адмірал Аквіліно заявив журналістам якраз напередодні, у вівторок, за фактично день до початку візиту держсекретаря Ентоні Блінкена. Той має намір використати свою першу поїздку до Китаю із середини 23-го року, аби, власне, висловити занепокоєння Штатів з приводу того, що китайські компанії, як я вже казала, надають підтримку російській власне, військовій машині. І так само, зокрема, зрозуміло, що Сполучені Штати реагують на будь-які загрози, будь-які такі загрозливі сигнали, які Китай посилає, так би мовити, щодо своєї політики в Індо-Тихоокеанському регіоні. І безпосередньо, в першу чергу, це, зрозуміло, стосується потенційної агресії проти Тайваню.
Але окрім того, загалом тем для розмов багато, і велика, тим паче, делегація, яка відвідує Китай разом із Блінкеном, підкреслює різноманітність тем для обговорення в Шанхаї і Пекіні цього тижня, додає Bloomberg. Разом з тим, журналісти відзначають, що американські чиновники навряд чи підуть із зустрічі у Китаї цього тижня із багатьма конкретними проривами або результатами. Хоча також додають медійники, що є ознаки стабілізації відносин. Обидві країни продовжують сперечатися із питань торгівлі, технологій, прав людини, зокрема російсько-української війни, Північної Кореї та Близького Сходу. Але, як би там не було, Блінкен намагається заручитися підтримкою Пекіна якраз в питанні Близького Сходу, щоб, зокрема, чинити тиск на Іран. Також додам, що нещодавно до Китаю їздили міністр фінансів Сполучених Штатів Джанет Еллен і міністр оборони Штатів Ллойд Остін. Це відбулося фактично, очільник американського Пентагону відвідав Китай вперше з листопада 2022 року, і тоді він провів переговори із своїм китайським колегою. Ну а загалом контакти між двома країнами активізувалися після домовленостей між президентом США Джо Байденом і китайським лідером Сі Цзіньпінем на саміті всередині листопада минулого року. Зараз же показово те, що Блінкен прибув до Китаю через кілька годин після того, як Сенат США і фактично на фоні якраз того, як президент Байден підписав пакет допомоги для України, Ізраїлю і Тайваню на суму 95 мільярдів доларів. Ну а Пекін заявляв, що схвалення допомоги Тайваню надсилає, цитую, неправильний сигнал. Послухаємо детальніше. Ми рішуче виступаємо проти включення змісту, пов'язаного з Тайванем, до відповідного законопроєкту Конгресу США. Це надсилає неправильний сигнал тайванським сепаратистським силам. Ми закликаємо американську сторону виконати своє зобов'язання не підтримувати незалежність Тайваню конкретними діями та припинити озброювати Тайвань у будь-який спосіб.